Херсонщина під вогнем противника. За минулу добу прилетіло в 15 населених пунктів. Пошкоджено 10 будинків. Поцілили росіяни і в навчальний заклад. Більше про оперативну ситуацію в області розпитаю Олександра Толоконікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на тепер в Херсоні і загалом в регіоні? Як ви вже сказали, за минулу добу дійсно обстрілювали багато населених пунктів прибережжя, в тому числі Херсон. Знову під обстрілом Берислав був, Бериславський район. Сьогодні зранку на Берислав скинуто було 3 керовані авіабомби росіянами. Є руйнування двохповерхових будинків, на щастя, без постраждалих. Сьогодні також сталася подія, знову атакували цивільну автівку в Береславі. Автівка поверталась в Береславу, відвозила воду людям і була атакована дронами російськими. Майже вщент вигоріла, на щастя, водій не постраждав. Але постійно атакують вони на цьому напрямку наші гум-конвої, гум-вантажі, які допомагають людям. Також за минулу добу, окрім те, що ви вже сказали, школа була пошкоджена, вежа мобільного зв'язку також в прибережній зоні була атакована, пункт незламності, окрім 10 приватних будинків, ще 2 багатоповерхівки було пошкоджено. На щастя, це саме головне, що люди не постраждали внаслідок цих атак. Пане Олександре, а тільки в Береславі вони роблять от такі скиди з безпілотників, чи інші населені пункти теж страждають від цього? Ну, ось з самого Береслава до межі Дніпропетровської області, там постійні атаки, зараз там ця траса закрита майже до Нововоронцовки. Там постійні атаки на цій трасі, зараз цивільним там не можна рухатись цією трасою, тому що були дні, навіть коли по 3 машини атакували FPV-дронами, і, звичайно, це дуже небезпечно там рухатись. І знову в Переславі атака на автівку. Щодо скидів і атак FPV, то майже на всій протяжності від Херсону до Нововоронцовки під обстрілом дронів населені пункти, але не тільки від Херсону і вверх, а й у Станіславі також дуже часто зараз, Велетенське, Станіслав дуже часто атакують дронами різного типу. Пане Олександре, як нас чути? Чути добре. Мені здалося, що завис зв'язок. Пане Олександре, у Херсоні виявили кількох колаборантів, і за діяльність декого з них вже почали притягувати до відповідальності. Як взагалі триває робота в цьому напрямку? Робота постійна і тривала і до деокупації великої до 11 листопада. І вже півтора року продовжується, виносяться і заочно вироки, спостерігаємо, і наші правоохоронні органи, Служба безпеки спостерігає за різними також підозрілими особами, які також можливі колаборанти, і виявляють їх, і виявляють ті, які живуть в різних регіонах. Робота постійно йдеться, і також і слідство, і насамперед також працюють по тим, перш за все, які можуть передавати дані, а також по тим, які допомагали окупаційній владі налагоджувати тут владу і або продовжують допомагати на Лівобережжі, і також по ним працюють. Робота кожного дня майже є результати роботи цієї прокуратури, і СБУ, і наших правоохоронців. А розкажіть, будь ласка, детальніше про Лівобережжя. Яка там ситуація? Росіяни продовжують, перш за все, пропагандувати в навчальних закладах, в школах, в дитячих садочках, проводять усі там дні пам'яті, проводять навчання військові для дітей. Вони зараз зробили ставку на дітей, щоб діти, перш за все, мабуть, для того, щоб зомбувати дітей, щоб діти також приходили додому і розповідали, як це добре. Постійні заходи, це перш за все те, чим вони займаються. Також вони постійно анонсують якісь ремонти, але якщо і проводять ремонти, то по таким завищеним цінам, що люди просто, коли дивляться
оскільки вони там закупляють там якісь будівельні матеріали, то вони жахаються. І але навіть і це, коли вони закупляють, нічого не дає, нічого не проводиться. А так постійно іде зараз агітація про мобілізацію, ще не дуже там жорстка мобілізація, але люди розуміють, що найближчим часом піде вже жорстко будуть притягувати чоловіків в ці місцеві воєнкомати для того, щоб проходили комісії та ставали на облік і йшли служити до армії РФ. Але при цьому дуже великі проблеми не тільки на прибережних зонах з медичним обслуговуванням, зі світлом, з водою, а й в центрі Лівобережжя постійно зникає світло, але на всі скарги місцевих жителів ніхто ніяких дій не робить. І також продовжують пропадати люди. Багато повідомлень про те, що приходять окупаційні війська з якимись бесідами, забирають спочатку жінку, потім чоловіка, іноді повертаються, іноді, на жаль, не повертаються ці люди. Пане Олександре, з 1 травня у деокупованому селі Веселе та селищі Козацьке заборонили відвідувати прибережні смуги водойм. Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано? Перш за все, хочу сказати, що зараз є заборона на відвідування всіх прибережних зон, всіх водойм, річок. Це і Вірчина, і Інгулець, і перш за все Дніпро. Тому що, по-перше, там 30 метрів заборона стоїть на відвідування, тому що там стоять і наші мінно-загороджувані засоби. Це перша лінія. По-друге, в таких річках, як там Інгулець, Вірчина, там багато довго стояли російські військові, які залишали там міни, розтяжки, і поки там не провели розмінування наші піротехніки, вибухотехніки, сапери, там дуже небезпечно знаходитись і постійно підриваються рибалки, які виходять порибачити на ці річки. Пане Олександре, у нас залишається менше хвилини, тому, будь ласка, коротко розкажіть нам, як місто функціонуватиме на Великдень, які будуть заборони, а можливо, навпаки, послаблення? Все залишається от на попередній Раді оборони. Було прийнято рішення про заборону служінь. Нічних не буде. Звичайно, кладовища поки що під забороною відвідування, тому що не обстежені всі, ми не можемо поки допустити людей, хоча розуміємо, що це дуже важливо, і давайте вже тоді, як завершиться і війна, або хоча б розмінуємо ці території, тоді можемо спокійно ходити, щоб не наробити більше лиха, і щоб не було більше в нас померлих, за яким ми потім будемо ходити і поминати. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.